навчиш, як знімати? Народ, всім привіт! Ми зараз в Бібрці. Мене звати Оля Літва, це канал Снежки, але почала я. Коротше, тут дуже-дуже класно. Ззаді величезне озеро. Ми приїхали з моїм татом, бо він знімає салюти, а ми з ним по блату. Сюди пускають тільки мажорів, депутатів і всяких таких кльових персон. І знаєте що? Ми тут просто. Ми приїхали через два КПП і тепер ми зараз тут знімаємо біля ліхтаря, тому що світла тут просто немає. А ходить дуже класна камера на телефоні. Звісно, це я. Так, і просто подивіться, як ззаду гарно. Ну, загалом серйозно? Там будуть ще зблизька показано цю всю архітектуру, наскільки воно вишукане, наскільки воно шикарне. От, тут дуже багато статуй, два озера, в озері навіть плаває лебідь. Ми думали, він не справжній, але він з'явився справжній. Один дядько сказав, що це взагалі будь-який. Коротше, що вам сказати, тут правда дуже холодно, тут дуже гарно. Я не думала, що в Бібрці може бути якесь таке гарне місце, а це Бібрка, до речі, але тут дуже холодно. Мене Нізер буде як алкоголіка, як Діда Морозу, знаєте. Окей, ну того не видно буде. А завтра просто обличчя буде вітряне і в мене, і в неї, і губи будуть просто мло. Коротше, так що так, але тут серйозно дуже класно. Добре, ми побігли ще дивитися. Анред. Розв'язав цей. Будь ласка. Ні, я буду тільки говорити. Ага. В їхні вікна точно не дує. Опусти трохи ще на воду, дивіться, що я хочу показати. А так. Короче, офігенно. Коротше, ми стали тільки що біля ліхтарика, щоб зняти вам відео. Щоб тепер нас було трошки видно хоча. Тепер тут в одну мій червоний ніс. Коротше. Мій не видно. Народ, що я вам скажу? Тут це того вартує, тому що дуже-дуже гарно. От я просто не знаю. Хоча просто подивитися. Душа заспокоюється біля озера. Озера тут аж два. Потім церква є якась. Скоро тут буде якийсь реабілітаційний швейцарський? Спортивний швейцарський? Швейцарський. Швейцарський спортивний центр для спортсменів. Логіка, привіт. Давай, розкажи тепер ти щось. Ну, що, сюди просто так не пускають. Тобто, якщо ти... Ну, ми вже казали, що я приїхала з татом, Снежку з собою взяла. Так, я просто, мене просто взяла з собою. Так би мене сюди не пустили, ми переїжджали через КПП, з нами їхав охоронець. Через два КПП. З нами їхав охоронець, ви розумієте? Mm-hmm. Щоб не просто пропустив, він з нами їхав, тому що інакше б нас не пустили. І ми цього би не знайшли. Просто. Так. Знаєте, я серйозно, я не очікувала, що біля Бібрки є якесь таке шикарне місце. І оцього місця навіть на мапі немає, тато перевіряв. Так що, якщо захочете поїхати на навігаторі, як сюди доїхати. Але ми їхали по стрілочкам. Трошки нижче голову нахили, щоб тут було видно. Отак. Стоїмо на такому мостику, який з'єднує берег і альтанку, яка знаходиться майже на середині озера. Mm-hmm. І цей мостик, він... обрамлений такими дуже гарними ліхтариками. Коротше, ну неймовірно, серйозно. Мені тут подобається, всім тут подобається, всім би тут сподобалося. Ну, багатство і гарно. Ну, типу, вартує сюди приїхати, подивитися. Серйозно. А що ми зараз будемо чекати?
о, та, ми ж приїхали на фейерверк, так між іншим, розпалюємо це місце. Ми приїхали на фейерверк, та, то, що я казала... депутата. Тату, я перепрошую, шановно. Коротше, тату має, ну, типу, тату це знімає, і, ну, коротше, тату це знімає, і нам класно. Якщо ми вам зараз ще фейерверк знімемо. Якщо він зніметься. А ще, дивіться, бачите, отам, оце, оце місяць. Він виглядає нереально круто, але чомусь камера не дозволяє там це побачити. Ну, принаймні, ця камера. Просто це наша чудова камера. Так. Зараз ви побачите фейерверк. Так. Thank you.
Ти ж жарко!